Ще одна чергова спроба зловити якусь гідну рибу. Тому давайте заглянемо в мою коробочку і я покажу і розкажу ті приманки, які я беру з собою на малу річку. Ой-ой-ой-ой, яка здорова щука. Таку ще треба втримати в руках. Друзі, всім доброго ранку. Приїхав я знову на рибалку, і знову це є ловля на малій ріці. Поясню, чому приїхав саме сьогодні, і поясню, чому на малу ріку. Я не сильно вірю в те, що там можна якось прогнозувати кльов, що там тиск на щось впливає, чи ще на що, там якісь погодні умови на щось впливають. Але є один фактор, який я конкретно замітив по собі. Зимою, в теплі дні, в таку відлигу конкретно, щука реально активізовується і, на мою думку, клює краще, ніж в такі прохолодні дні. Сьогодні там плюс 7 буде в день, і тому однозначно прийняв рішення їхати. До речі, цікаво, якщо хтось з вас помічав теж якісь такі особливості, навіть про той самий тиск, на будь-які особливості від погоди до кльову риби, от напишіть в коментах, буде чисто цікаво мені почитати, і людям, думаю, також. Тому що за цим треба слідкувати, та, і мало хто тим париться, але є люди, які, знаю, цікавляться, от напишіть в коментах, буде цікаво почитати. Ось, а я приїхав на малу річку, тому що ну, тут легше зловити рибу, ніж на великій річці, легше знайти рибу. Теплий день, я думаю, сьогодні мало би все вийти. Окунь, щука, попробуємо, поміняємо приманки. Це ультралайт, імпульс, Ванька, 0,3 шнурочок Ар'єнка. І покидаємо і мікроджиг, і приманки на щучку. Пішли ловити. Чергова рибалка, черговий день біля води і ще одна чергова спроба зловити якусь гідну рибу. То всі мої останні рибалки це якась мілич, тому сьогодні ще раз приїхав до води і пополюю на якусь крупнішу щуку або на крупного окуня. Бачив? Це була щука. Я перекинув через гілочку і піднімаю приманку з води, і вона її втулила в той момент. На Сатурна сталася покльовка. Точніше не покльовка, а вихід риби, да? Але вона не попала в нього і не добирає. Треба міняти приманку. Поставлю зараз на огрузку. Там мілячок такий, коряшки. Я думаю, якраз на огрузку там супрово має зайти. Є! Блядь, довалилось. Знову та сама одна і та сама історія. Не огрузка, покльовка, риба сидить і сходить. Ну, що зробиш? Не знаю, що з цим зробити. Ну, вже як є. Але факт лишається фактом. Риба на неогрузку реагує і реагує добре. Є! Добрала! А може це інша? Ой, здорова щука, чуєш? Це, напевно, інша, бо там була мала, а тут здорова. Ой-ой-ой-ой, яка здорова щука. Та тут взагалі машина капець. Тут трешка, короче, я не знаю. Дивись. Да, як її тут брати? Треба туди йти. Ого! Я ж тобі кажу, то капець. Давай, щука, плыви вгору по течії туди. Чуєш?
Давай, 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 вгору, вгору, вгору. Пливи, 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 пливи. А я йду за тобою. Чекай, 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 чекай. Давай, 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 давай. Оп, є. Тут нормально. Трекціон розпущений, у мене 0,3 шнурочок. Дуже тонкий, а щука капець яка. Таку ще треба втримати в руках, слухай. Ох, от та щука. На тонку снасть, взагалі просто ракета-бомба. Ходи, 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 ходи. Охренеть! Я просто в шоці, яка ракета, яка машина. Всіх карасів нам тут з річки, напевне, повиїдало. З одної точки. Спочатку цей шнурок зійшов, і потім зразу да, саме кидає і сідається щука. Витягнув, руки трусяться, зачіплено, акуратно, закрайно, не огрузку. Я все-таки засік з другої покльовки рибу. І дивіться, яка риба. Давайте зблизька покажу. Колір просто бомбезний, дика щука, легка снасть, 0,3 шнурок. Ну просто подивіться ще раз на цю рибу, подивіться на цю щуку. Ну це справжній, справжній трофей, і тим більше на ультралайт. Просто ракета. Емоції вона просто зараз переповнюють. Коли я побачив, яка там риба на очку, в мене ж зразу сумніви були, чи взагалі вдасться її витягнути. Але все вдалося, дивіться, яка шикарна щука в руках. Зараз важую. І на себе відпускати. Боже, я не забув вагу. Щастя. Чекай, чекай, тут не пише, що батарейки розряджені. А серйозно, пише, що батарейки розряджені. Все, підходимо до води. Де прийняв, там і відпускаю. Зважити рибу не вдалося. Батарейки в моїй вазі сіли в самий непотрібний момент. О, поплила. І поплила в траву вверх. Зараз втече в русло. Все, пішла в русло, пішла. Хлопці, підтримайте, підтримайте лайком відос, підтримайте лайком те, що відпускаєте таку рибу, відпускайте також таку рибу. Ну, прийшло вже, мабуть, півгодини після того, як злили щуку. Вже так трохи попустило, тепер можу вам розказати, що і до чого було. Просто обловлював точку, це була друга точка за день всього. І просто вдумайтесь в те, на який комплект я витягнув цю щуку. Це є імпульс до 10 грам, торзайтовий імпульс до 10 грам. Це є ультралайтова катушка ванкіш 2500 розміру і супертонкий шнур 0,3, фаворитовська арена, 0,3 діаметр, там розривної нагрузки, напевно, 2 кілограма. І поводок з 47-го флюріка з Blackstream, тому що все ж таки я розраховував на щучку. Тому зав'язав флюр на щуку. Звісно, що я не розраховував на такий розмір, але це, повірте, дуже-дуже приємно, коли такі бонуси стаються, ти особливо на них не чекаєш. Так що тепер вже з запалом, новим запалом, я продовжую рухатись далі по ріці і шукати нову рибу. А, по приманці, покажу. Неогрузка, білий Easy Shiner, колір, вроді, називається Side Flash, на сетіку Select. Чому вибрав Select, оскільки це є сетік, він з грубого дроту. І так скорше трохи тоне до дна, тому що на тонкому дроті неогрузка досить повільно тоне, на грубшому офсеті скорше тоне. От такий простий вибір. Твіч приманки. І маємо гарну рибу в руках. Все, рухаємося далі. Попробуємо в цій точці з-під другого берега на мікруху щось зловити. О, поставимо рака. Може якогось укунчика на рака. Рейнсовський. АЕКСКРАВД 2-дюймовий. Вольфрамчик 3 грама. Тече відносно сильно.
роблю трохи паузу на попити чай. Вітер роздувся, ну, дуже сильний. Для ультралайту вітер – це взагалі найгірший ворог. Неможливо навіть просто відслідковувати момент падіння приманки на дно. Вітер видаває таку дугу з 0,3 шнура, це дуже тоненький шнурочок. Неможливо ніяк відслідкувати. Так що п'ю чайочок і йду ловити ще раз в тих місцях, в ту ділянку. Ну, гілки аж падають в річку, реально з дерев все падає в річку. Вертаюсь, половлю ще в тій точці, де зловив рибу, половлю ще в цій ділянці. Ах, не відпускає вона, не відпускає. Реально, трофей для ультралайту, просто трофей, але вудочка справилась на всі 100, погасила всі ривки і тонкий шнур витримав. Ну, крута боротьба. Не кльовий день видається, да, по суті. Ну, риба зловила хорошу, але покльовок немає. На окуня переключатись не захотів, тому що після такої риби вже якось не до мікрухи. Та. Тому давайте заглянемо в мою коробочку і я покажу і розкажу ті приманки, які я беру з собою на малу річку, і ті приманки, які потрібні для щуки і для окуня. Ну, варто почати однозначно з тої приманки, яка сьогодні спрацювала. Це є 4 дюйма Easy Shiner, про нього я багато розказую. Зараз я в мене на джиголовці спрацював неогружений варіант, просто на офсеті. Два кольори я використовую. Білий і фіолетик Electric Junebug. Теж дуже хороший колір. Далі в моїй коробці є декілька воблерів. Тіні Магалон до Розанта. Ці воблери я використовую, якщо потрібно на якихось таких прогонах дати довшу паузу, навіть де неогрузка зашвидко проходить, от воблер можна провести ще повільніше. Тому воблер, в принципі, також потрібен в коробці. Є раки, тому що люблю ловити раками, це Crazy Flapper під щуку. І це є менші раки, це є, наприклад, селектовський кракен в розмірі 1,7 дюйма під окуня. І це є AX Crab від Рейнсу, теж в розмірі там, 2 дюйма він. Це такий більш окуневий набір, і давайте продовжимо саме по окуню. Ах, вітер закриває коробку. Ще одна приманка під окуня, K-Tech Sexy Impact. Під пасивного зимового окуня часто заходить теж дуже і дуже добре. Для зміни приманки, тому що часто працює саме зміна приманки, і перша покльовка сьогодні сталася, це є Сатурн в новому розмірі, 3,5 дюйма, колір Green Pumpkin Chartreuse. Хороший колір в всіх приманках, в принципі, під любу пору, такий достатньо універсальний. І темний, натуральний, і такий трошки, якби, роздразнюючий, кислотний низ має. І приманка, без якої, в принципі, не обходяться мої рибалки, це є Fusion 3 дюйма під щучку, оснащена джиг-головкою 2 грама. Сьогодні в воду він так і не встиг полетіти, на жаль, рибалка завершилась скоріше, ніж я цього хотів. Вітер здуває, вітер не дає комфортно ловити, тому на сьогодні треба завершувати. Друзі, ну вітер просто виганяє з річки. На годиннику доходить 12 дня, я рибачу з 9, всього 3 години мені вдалося половити сьогодні. І що я хочу сказати, по суті, це вийшла рибалка, ну, однієї риби, та? Не однієї покльовки, але це було 3 покльовки за 5 хвилин рибалки, протягом 5 хвилин ловлі всього. І всі ці 3 покльовки відбулись в одному місці. Перших 2 покльовки я на 100% впевнений, це була одна і та сама риба. І потім була друга щука, яку вже вдалося дістати сам на камеру. Хороша трофейна щука для річки шириною в 10 метрів, взагалі просто бомбезна, бо не поспориш. Ось така зима на цього року. І сумно, і добре. Добре, бо можна ловити спінінгом. Сумно, тому що льоду ми не бачимо на Львівщині вже 2 роки. Хочеться і на лід вийти, в принципі. Але є можливість ловити спінінгом, ми її використовуємо і їздимо до ріки. Друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Обов'язково підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте ваші лайки. І з вами був Ян Зарбоженко. Всім па-па!